Анатолію Васильовичу, за результатами вашого минулого інтерв'ю, частина подільчан не зрозуміла деяких питань щодо підняття тарифів на теплопостачання. Якщо можна, роз'ясніть цю ситуацію. Доброго дня. Шановні подільчани, так дійсно, може, в минулому інтерв'ю було дещо для вас незрозуміло. Хочу наголосити, що ми вимушено були піти 6-го числа цього місяця на підвищення тарифів на теплопостачання у зв'язку з тим, що НКРЕ підняло ціну на природний газ на 33,3%. Ми врахували лише цю складову, тобто скоригували той тариф, який був у нас до сьогоднішнього дня, і для населення прийняли новий тариф, для зменшення його ціни зробили все. Забрали з тарифу кошти, які повинні були потрачені на обладнання котелень, кошти, які повинні бути йти на заміну труб, на закупку матеріалу, рентабельність поставили нульову і практично повисили тариф на 13,6%. Ще раз наголошую, для населення на 13,6%. Для більш зрозумілого висновку по нашому тарифу ми провели аналіз і дав я в своєму інтерв'ю, яка сума витрачається в тих чи інших регіонах нашої Одеської області на опалення примерно одинакової квартири, як в іншому місті, так і в місті Подільськ. Для аналогії взяли Білгород-Дністровський. За опалювальний період в місті Подільську по старому тарифу ми платили в середньому по 5 тисяч гривень, в залежності від того, який будинок, скільки потребив гікокалорії, а в місті Білгород-Дністровську 7 тисяч гривень за такий же період. Тобто, ще раз наголошую, за опалювальний період, тобто практично за один рік. На жаль, на сьогоднішній день ми повинні всі зрозуміти, що органи місцевого самоврядування являються виключно статистами. Ми беремо ті суми, які оприділяє Кабінет міністрів на основні енергоносії, це газ, електричну енергію, мінімальну заробітну плату, тільки підставляємо формулу і видаємо, скільки буде коштувати ілі гікокалорія, ілі один кубічний метр води. На сьогоднішній день впливати на основні складові ми не можемо, а складові ці суттєві і вагомі в кажному тарифі, наприклад, той же газ 62% в складові тарифу.